Слава Ісусу Христу! Вітаю вас на ютуб-каналі нашої парафії. Мене звати брат Іван. А я отець Тарас. І ми хочемо розпочати нову рубрику, яка називається «Хто такі редемптористи?». Кожного тижня ви будете отримати нову порцію відео про редемптористів, їхню харизму, їхні обіти і навіть їхній одяг, про що ми сьогодні поговоримо. Тому, як ви бачите, так виглядає редемптурист. Ну, але ми зараз детальніше поговоримо. І запрошую вас до цього нашого відео. Бажаю всім гарного перегляду. Дивіться. Кожен редемптурист має то, що він вбирає, яке називається габіт. Це проходить з латинського габіре чи з старофранцузького габіт, який означає одночасно і одіж, але і одночасно означає постанову, чи як себе ми представляємо. І це якраз дуже пасує, бо це і одночасно є те, що ми вбираємо на себе, і одночасно те, що ми представляємо світу, як ми себе показуємо, і як видно, хто такий редемптурист. Починаємо ми з цього посередині самого габіту. Одіж наша монаша, якщо подивитися на неї, то бачимо, що це є довге, такий одяг, який покриває ціле тіло. Самий габіт походить від тої одягу, який єпархіальні священники носили за часи святого Альфонса, засновника редемптористів. Вони носили цей одяг, і саме він, коли став священником, вбрав це, і до сьогодні всі редемптористи по світу носять саме цю одіж. Перше я розщіпляю, щоб не було завузько навколо шиї. І потім вибираємо себе, так як хтось вибирав сорочку. Коли вкладаю, всередині є кнопка мала, щоб тримати цю сторону. Двищену, такий гузик. Зверху закривається і защипається на шиї. Так виглядає редемптуристичний габіт. Цей саме редемптуристичний, бо те, як я казав, ця одіж іменно редемптуристи носять сюди світу. І є багато різних і підрясків, і габітів, різних монаших чинів, різних священників. Всі вони мають трохи інший крій, чи та, як вони є врізані, та, як вони вкладаються. Це є іменно то, яке редемптуристи носять. Та якісь багато релігійних речах, не лише воно має якусь функцію, воно і одночасно щось означає. Перш за все, то, що воно є таке чорне і так нас покриває, нам нагадує ті давні монаші одежі, які носилися саме для умертвіння. Я думаю, що хто-небудь, хто в літі носив чорне, знає, наскільки воно притягує ту теплоту, ту спеку. Я знаю, що кожен редемптурист, який як студент, бігав з дітьми на канікулах з Богом, побігав добре, це пережив і це відчув на своїй шкірі, наскільки є то умертвіння цим, особливо під час літа. Це чорне теж означає і нам нагадує про наш обід убожества. Убожество є те, що ми вмерли для світу, а прийняли життя для Христа і одночасно вмираємо до всіх наших матеріальних потреб і бажань. І це якраз символізує чорний колір нашого віту. Тепер, що знаємо про чорне, звертається увагу відразу на малий протилежне біле. Наш ковнір, який йде всюди навколо, символізує обід чистоти, стриманості від подружжя і неодружений стан. Саме воно носиться всюди навколо. Як ви знаєте, багато священників носять малі колорадки на ковнірі, щоб символізувати своє священство, а в нас є повна колорадка всюди навколо габіту. І знову, його джерела є в практичних причинах. Дуже часто ці ковніри були тверді, і тим більше, якщо вони часто сильно накрохмалені, натирали людину. І відповідно, священники брали ковнір білих сорочок і завертали це назовні, щоб воно не натирало. І так пішла та традиція поволі носити колорадки. І це навіть було вимагало певні зміни, бо священники носили колорадки, а спочатку братам не дозволялося. І тоді наш святий Герард, брат,
який був дуже послушний, але і одночасно дуже відстоював потреби і права братів, теж повів внутрі редемтористів певний рух, що і брати мають мати колорадки, щоб ми всі так само вбиралися, щоб ми всі були, виглядали так само, і було видно, що ми всі редемтористи. Відповідно, тепер всі носять колорадки, і це є частина нашого хабіту. Ми вже говорили про обід убожества і чистоти, і залишається обід послуху. Це є той обід, яким ми присягаємось слухати нашу ієрархію, підкорятися нашим привладним. Так само, як ми беремо на себе обов'язок цей, так само ми на себе накладаємо цей пояс, перепоясуємося і підкріпляємося ним. І так само ми накладаємо на себе ті обов'язки послуху в нашому згромадженні. І так виглядає редемтористичний габіт. Але, як ви знаєте, габіт не є все, що ми носимо. На габіт ще є хрест, який ми накладаємо. Коли ми отримуємо цей хрест, вказуються слова, щоб я міг вмерти за Христ Ісуса, як Ісус за мене вмер на хресті. І носячи цей хрест, перше всього, ми проповідуємо Христа, бо як редемтористи ми маємо вічно носити Христа до людей, так само, як ми фізично його носимо на своїх грудях. А теж ми пам'ятаємо про ту жертву, яку Ісус для нас склав, надіючи, що ми теж зможемо для нього скласти жертву. Є ці металеві хрести, як той, котрий я отримував у своєму новіціаті. І теж є тепер дерев'яні хрести, щоб більше нам нагадувати про нашу східну духовність, як редемтористи греко-католицької церкви. І останнє є то, що найбільше замічається часто, я би сказав, вервиця. Вервиця теж має два варіанти. Є металеві вервиці, традиційні наші, і знову дотримані нашої східної традиції є плетені вервиці. Плетені дуже схожі на чотки, хоча це є зроблено з трьома нитками, щоб могти мати ці коси між зернятками, і тут цілком треба вивчити повністю інакший гудз, щоб це плести. Вервицю вбирається навколо пояса, але, як і всіма речми, є значення до цього. Навіть до того, як ми носимо вервицю, яка просто виглядає, щоб ми обмотуємо її, щоб вона нам вмістилася, але насправді є щось глибше задумане в цьому. Як ми знаємо, що вервиця – це більше молитва звернення до Богородиці. І наші вервиці, якщо дивитися на долину, якщо ми дивимося на долину на них, ми бачимо, вони формують, немов букву «М», щоб ми вічно пам'ятали про Богородицю. Сама вервиця на боці носиться, і коли вручається, кажеться: «Прийми, брат, меч духовний». Згадується святого Альфонса, знову засновника, який, будучи з шляхетного роду, мав шпагу, яку він мав дозвіл носити, будучи своєї родини. Коли він зрікся цього світу, він відклав ту шпагу перед статуєю Богородиці. І з часом прийняв на себе вервицю, яку він ніс вже як той духовний меч для ту духовну боротьбу. Ви, можливо, думаєте, чому саме така довга ця вервиця? Ці вервиці є або на 150 зернят, або, так як ця, на 200. Для тих, що часто моляться вервиця, ви знаєте, що є різні таїнства. Колись були 3, а тепер є 4. Кожні по 50. І наші вервиці – це є повна вервиця, всі 4 чи 3 таїнства. На кінці нашої вервиці є медальйон, який має з одної сторони Ісуса Найсвятішого Ізбавителя, як і наше згромадження Найсвятішого Ізбавителя чи Спасителя, а з другого боку є або святий Альфонс, або іменно в Україні, за заслугою Василія Величковського, блаженного нашого, який сказав, що
італійський святий на Сході не завжди приймався, ми отримали дозвіл мати з другого боку, ще на деяких медальйонах, Матір Божої неустанної помочі, до якої стільки людей пригортається. Як ви бачите, дуже багато цих медальйонів вже є стерті, а ці вервиці передаються так від отця до брата, який колись стає отець, і на старість теж передає новому братові. Дуже багато з цих вервиць, чи принаймні медальйонів, передаються так з покоління до покоління. І деякі вервиці ми ще маємо з часів перших бельгійців, які приїхали на Україну. Так, дуже багато якраз пам'ятають про цю вервицю, як один наш співбрат раз сказав, що коли він бачив ту хресну дорогу, яка йде по Львові, все то монашество, він подивився і сказав: «О, ті, що ходять з ланцюгами, то є, до кого я хочу колись вступити, ті, що обмотилися тими ланцюгами». І так воно запам'ятовується. І це є наш редемптористичний габіт, це є наша одіж, як назовні пізнається редемптуриста. Нічого на габіті не є лишнє, хоч дещо насправді є символічне. Навіть тут, як ви бачите, це є насправді зшите, воно не розпинається. Ці гудзики нічого не роблять, вони зовні пришиті. Однак вони там є, щоб теж нам нагадувати про ті три обіти, які ми складаємо. Щоб наші руки вічно діяли згідно з тими обітами, згідно тими обов'язками і виконуючи ті добрі діла у тих, ті благодаті, які вони нам поручають. Також в Україні іменно ми маємо ще рясу, яка вбирається зверху. Це є знову з нашої східної традиції, і тому редемптористи чи в Італії, чи навіть в близькій Польщі, чи де-небудь в світі не мають ряси, іменно ми з нашої греко-католицької традиції маємо цю рясу, яка получається і яка отримується на вічних обітах. Вона вбирається зверху обіту, теж защіпається зверху, навколо ковніра, і деякі защіпаються ще посередині. Є наша ряса, і символіка її, бачимо, ми знову ці великі рукави, які, ну, нікому не потрібно, аж такі великі, але це знову має своє значення. Ці великі рукави символічно показують місце, немов на 100 рук. Бо хтось, який вже так довго живе в монашестві і вже отримав цю расу, мав би займатися 100 різними справами для Бога, і це дає можливість для того руху, для тих 100 рук, які виконують 100 справ для свого Спасителя. І саме останнє, ми маємо камолавку, яка носиться на голові, знову зі греко-католицької традиції. Ряса не є частина нашої щоденної одіжі, вона вбирається вже більш на винятку, але майже все носиться просто габіт, ще деколи камолавку, коли на дворі. І так, без ряси, це як найчастіше ми бачимо редемптуриста з хрестом на своїх грудах і вервицю навколо свого пояса, виконуючи своє покликання, своє служіння і виходячи і носячи Христа для людей. Тепер ми знаємо, що це за ланцюги і як їх використовувати. А наступного разу ми поговоримо про харизму. Так як сьогодні ми говорили про зовнішній вигляд, наступного разу ми будемо говорити про те, що саме, до чого саме покликаний редемптурист і що саме нас відрізняє від інших монаших чинів. Дякую за перегляд, підписуйтесь на наш канал і слава Ісусу Христу!